Тож всім привіт. Давайте один одному помагаємо. Привітики. Клас! Нам з Панялиною безмежно приємно, що вас сьогодні так багато, адже тема сьогодні неймовірно цікава, хоча, як і завжди. А що саме сьогодні будемо з вами творити, пані Аліна нам зараз і розповість. Пані Аліна, добрий день! Доброго ранку, юні покликівці, юні художники. Я вас всіх дуже рада бачити. Так, сьогодні ми малюємо, значить, взагалі тема лататі рибки, але ви можете намалювати якісь інші квіти. Лататі – це водяні лілеї, так? Зараз якраз вони цвітуть, і, значить, є такі гарні ставки в Україні, так, де можна навіть побачити дуже красивих рибок, які плавають між ними, так. А якщо ні, то можна пофантазувати. Це дуже гарна тема для того, щоб вивчити колір, для того, щоб налаштуватися на гарний літній відпочинок, адже ми всі дуже втомлені, і нам потрібно налаштуватися на гарний відпочинок, відшукати в своїй душі острівки спокою, любові, гармонії та краси. Тож ми робимо це разом. І звернути увагу на той світ, який нас оточує, який зараз квітучий, красивий, так, це річки, озера, ставки, яких багато, правда? Ви можете погуляти з батьками, зробити замальовочки на природі, так? Можете згадати, як з вчителькою малювали, помалювати щось своє, так? Може хтось подивиться, а потім, звичайно, ви можете і зробити свою навіть якусь річкову фантазію, так? Але, звичайно, спочатку ми малюємо все-таки сьогодні, ми малюємо невеличкий пейзаж. Це все-таки пейзаж, хоч він і з рибками, і з квітами. Тепер щодо запитання Даринки, у нас було запитання, чи можна малювати олівцями. Так, можна. Зараз основне для нас мати гарний настрій, бажання до творчості, так, і малювати з душею, з радістю, ось тими матеріалами, які у нас є. Якщо у вас є олівці, малюємо олівцями. Якщо у вас є тільки фломастери, малюємо тільки фломастерами. Але, звичайно, на уроках живопису ми з вами маємо дуже гарну нагоду навчитися малювати фарбами. І я недаремно, я зараз з усіма поспілкуюся, недаремно дітки вибрала фарби гуаш. Вони трішки легші, ніж акварель з одного боку, з іншого боку. Після гуаші, якщо хтось із вас має можливість фінансово, в першу чергу, писати картини, бо це треба приміщення, це треба більш дорожчі матеріали, олійними фарбами, так, то після гуаші вам буде трішечки легше це робити, ніж після олівців чи акварелі. Тому це така гарна універсальна техніка, навіть дуже видатні художники, значить, часто малювали картини гуашю або темперою. Тож ми сьогодні створюємо картину на дуже гарну, заспокійливу, позитивну, веселу, літню тему, значить, яка зараз у нас, значить, оточує нас, так, це красиві квітучі озера із рибками, які там сновигають. Не обов'язково малювати дуже реалістично. Якщо ви подивитеся мою картинку, яку я вам вислала, побачите, що я намалювала досить умовно, так? І це не даремно так. Я ще швиденько пару слів розкажу про історію живопису. Отже, є дуже гарна традиція малювання рибок і квітів, яка прийшла до нас зі Сходу, із країни, із Китаю, зокрема. Я дуже люблю і ціную китайське мистецтво. У нас є гарний, до речі, музей в Києві східного мистецтва. І це дуже Японія, Китай, це дуже популярна тема, саме рибки і красиві-красиві лілеї серед них, так? І ця тема прийшла в Європу, і, зокрема, французькі імпресіоністи дуже часто її використовували. Тому у вас є досить великий простір для свободи. Ми можемо намалювати рибки любих кольорів, так? Ми можемо намалювати рибки любих емоцій. Зверніть увагу, що в мене рибки невеселі, вони в мене сумні. Ви можете надати вашим рибкам емоцію. Яка ваша рибка? Сумна, весела, здивована, радісна. Не обов'язково малювати пурпурові лілеї. Я намалювала пурпурові, мені так захотілося. Біле.
Будь ласка, у мене є багато запитань. Даша, будь ласка, запитує Даша. Слухаю тебе. Доброго дня, Даша. Доброго дня. Мені Так. здається, я десь вас бачила. Ти мене бачила, ти ж на поклику постійно, і в школі, і на таких уроках. Я постійно, ти мене, звичайно, бачила. Я англійську мову викладаю вже більше року. А У мене я маленька. думаю, де я вас так бачила? Звичайно, ти вже мене давно бачила, і я тебе, Даринко, пам'ятаю. Тебе питань по темі немає, ні? А далі, будь ласка, у нас дівчинка Ема. Слухаю тебе. Так, Ема, У будь ласка. мене є запитання, про що ви Так. зараз говорите? Ви мене мама приєднала, ну я А, нічого не звісно. знаю. Так. Ми вон пензлики приготували, ну Ну, і. добре, в двох словах, Ема, повторюю тобі, ми сьогодні малюємо красиву, мирну, радісну тему, позитивну, значить, красиві рибки, і, які плавають серед квітів, так, водяні лілії. Ти можеш, Латаці? так, лататі, ти можеш намалювати лататі, рибки, які хочеш, наділити їх своїми емоціями, своїми кольорами, так? Це, в принципі, наша така тема. О, мого Ось. двоюрідного брата є рибки теж в Супер. Ти можеш акваріумі. з акваріума дивитися, да? Можете Мене фотографію риб. просто Можете акваріум. фотографію рибок завантажити, подивитися, так? Отже, добре, Ема зрозуміла, так? Можна малювати з тими матеріалами, які є, бажано, звичайно, фарбами. Але якщо фарб немає, немає, ну, то, будь ласка, звичайно, можна малювати чимось іншим. Тепер я постійно забуваю, як тебе звати. Тобі ти написано юзер. Я тебе пам'ятаю, дитинку, але я забула, як тебе звати. Нагадай, будь ласка, дівчинка з ніком юзер. Я вже її пам'ятаю. Але вона. Як тебе звати? А? Ну, нагадаєш мені? Давай ти включиш мікрофончик і скажеш, а? Як тебе звати? Мікрофончик, будь ласка, бо не чуємо. Не чуємо ми. Не включений мікрофон. О, чуємо. Зовут мене Віка. З Віка. Доброго дня, Віка. Скажи, будь ласка, ти мала запитання до мене, що ти будеш малювати? А, ми вже починаємо, дітки, бо не встигнемо. Риб. А, рибку. Добре. Ти готова, значить, малювати. Дітки, давайте, мабуть, вже малювати рибку. Марта, зараз я включу демонстрацію, обов'язково з тобою поспілкуюся, бо в нас не так багато часу, да, не так багато часу на малювання, як нам би хотілося. Тому так. Отже, дітки, хто, значить, беремо зараз наш листочок, можна білий, і малюємо досить вільно, малюємо форму рибок та квітів. А Марта, я слухаю твоє запитання. Марта, будь ласка. Включи, будь ласка, звук. Так. Чуємо тебе. Так, чудно. А можна малювати акрилом, якщо немає гуаші? Звичайно, можна. Це дуже гарна техніка, так? Дуже Добре, гарна техніка. дякую. Малюй. Ти ж знаєш, як акрило малювати, так? Що Так. воно засихає, не розмокає. Треба постійно, щоб була пензик вимити і все таке. Добре, діточки, почали Дякую. малювати. І фантасти, і значить, разом зі мною реалісти. Давайте разом будемо малювати. Ми всі зайняті, ми всі любимо природу, правда? І з любов'ю та охотою малюємо. Боже, які всі в нас є гарні, красиві у віночках. Як красиво! Я теж дуже любила віночки плести, коли була така, як ви. Діточки, а давайте поглянемо. Отже, краса живопису в чому? А ви з паном Костянтином малюєте сюжетні картини, фентезі. Я теж іноді малюю фентезі, але іноді нам треба подивитися, да, на наш світ, на ставочок, на річечку, да, знайти щось позитивне, радісне, так, що звеселяє нашу душу. І це дуже важливо, так? І, значить, сьогодні ми малюємо разом зі мною форми живої природи. Тут ми нічого не розповідаємо.
Ми тут не розповідаємо ніяку історію, не малюємо ніякого супергероя. Ми малюємо красу кольору та форм. Отже, лілея у нас має загальну форму круга. Так? І листочки в неї круглі. Звичайно, частинка лілеї, бачите, вона умовна, так? Вона півколом таким, значить. А листочок у нас круглий. Отже, зараз наша задача зробити частинку, значить, листочків, частинку рибок, так, щоб все красиво розмістилося по нашому листочку, так, щоб не було такого, що тут у мене риба здоровенна, яка кула не влазить, або в мене лілія на весь листок, а рибка така манюсінька, ніхто не може її роздивитися. Отже, перша наша задачка, дітки, називається композиція. Композиція – це розташування предметів, об'єктів вашому листочку так, щоб все вмістилося і щоб їм не було тісно. Як люди. От люди їдуть в автобусі. Буває, сидить одна людина посеред автобусу. Да? А буває, сидить людей, як кажуть, як оселеці в бочці. По 20 чоловік один на одним. І то погано, скажу вже. Отже, треба знайти таку кількість квітів. Ваша задачка – розташувати квіти, листочки і рибки так, щоб всі було достатньо місця, але не було тісно. Подивіться, може у вас буде одна рибка, одна квіточка, або як у мене дві квіточки, три квіточки, бо я ж вліпила, і дві рибки, так? Але якщо комусь це дуже важко, маленьким, будь ласка, одна рибка, одна квіточка. Значить, правило таке, стараємося, щоб у нас не було зовсім пустого місця. Тобто, не буде добре, якщо ви розташуєте, намалюєте, наприклад, в правій частині листочка рибу, значить, квітку, лататя, листочок, а ліва частина у нас порожня. Це не є добре навіть для малесеньких. Стараємося заповнити весь листочок. А що в мене буде? Запитуйте себе. А що в мене буде по центру? Рибка чи квіточка? А по бокам що в мене буде? Зрозуміло. Оце ваша задача. Коли ви закінчуєте, перемальовувати не обов'язково, я ж сказала, так? А зараз, дітки, всі відповідання, відповіді дам. Значить, коли ми закінчимо рисунок олівцем, ми чекаємо, подивлюся у всіх і дам вам пораду, так? Тобто, можливо, комусь там треба буде щось підправити. Зрозуміли, всі збагнули, чим ми зараз займаємося. А тепер запитання. Перша Ема, друга Віка, третя Даринка. Слухаю вас, дітки. Ема, будь ласка. А що, якщо я почала фарбами малювати, бо я ходжу на малювання, і я вже це розумію. Супер. Супер. Ти вже це розумієш, знаєш, так? Будь ласка, малюй. Якщо ти не боїшся помилитися, звичайно, можна малювати. Так, наступна у нас Віка, потім Даша. Віка, будь ласка. Вікуся, слухаю тебе. Мікрофон. Так. Не получилось. Ви ж тільки почали малювати, а в тебе вже не вийшло. А давай ще попробуємо, помалюємо. Що там таке сталося? Я тебе пам'ятаю. Ти в нас, значить, так, що ж таке у Віки сталося? А чого тебе не вийшло? У тебе кругла квіточка буде, круглий листочок, рибку я бачу, да? А зроби трошки рибки хвостика вущого і ще одну рибку намалюй з тої частинки. В тебе все вийшло, Віка. Давай трошки з рибкою попрацюємо. Бачиш, у рибки хвостик звужується. Вікуся, побачила? Рибка, вона в тебе правильно овальна, а потім хвостик трошки вущий стає. Зрозуміла, в чому помилочка? І все в тебе вийшло. Наступна Даринка, а потім дівчинка з ніком айфону. Я не знаю, як тебе звати. Даринка, будь ласка. А можна намалювати одну рибку? Звичайно, можна. А ти не хочеш поруч квіточку або листочок, ні? Тільки одну рибку будеш, так? А? Я питаю, чи можна про одну рибку, не дві? Можна, звичайно. Даринка, ти тільки дивися, щоб в тебе вона вийшла не самотня, розумієш, як людина в автобусі, да? У тебе собі великий-великий потяг,
І там, значить, посередині одна манюсінька людина, правда? Щось не те. Оте саме і з рибками. Якщо ти малюєш рибку, роби, щоб вона була досить велика. І все-таки подивися, в тебе буде порожнє місце. Заповни його, будь ласка, листочками, хвильками. Зрозуміла, да? Зрозуміла, да? Щоб не вийшло, що маленька рибка у великому листочку. Значить, розташуй її більш-менш крупно і подивися, пусті частинки, чим ти можеш заповнити. Метелики, що там ще на річці може там. Та будь ласка, кого хочеш, кого ти бачила на річці? Я сьогодні бачила мух, бабок таких здоровенних, значить, там літали. Намалюй жабку, можеш жабку навіть намалювати. Добре, зрозуміла? Добре. Діти, коли закінчите підмальовку олівцем, покажете. Тепер відповідає на запитання дівчинки з ніком Айфон. Будь ласка, доброго ранку. Як тебе звати? Давай знайомитися. Мене звати Маша. Так, Маша, чудово. А, Марійко, ну що, яке в тебе запитання? Можна малювати фломастерами? Можна. Так, звичайно. А ти олівцем будеш малювати, чи ти зразу розташуєш, Машенька? Я олівцем. А, олівцем, да? Намалювала вже? Так? Да? Намалювала олівцем, Маш? Так? Да? Добре. А, дітки, так, хто пізніше приєднався, можна малювати і маркерами, і цими, і олівцями, звичайно. О, кого я бачу? Полінка прийшла до нас. Давайте спочатку Полінка, потім Ема. Полінка, добрий ранок. Як в тебе справи? У мене добре, ну як я спитати, я не можу намалювати ось цю серединку лілії. Не можеш намалювати серединку лілі. Вона тобі Так. такою важкою здається, да? А ти покажеш, Полінка, що ти малюєш? Покажеш? Ну, да. Так, ой, які красиві рибки. Зараз, дітки, я у Полінки подивлюся. Поліночка, показуй, будь ласка, мені. Ой, які красиві рибки вийшли, які красиві листочки. У Полінки одна рибка сміється, весела. Це мені дуже подобається. У тебе квіточка не виходить. Поліночка, покажи пальчиком, де твоя квіточка, я її не бачу. Вот квітка і вот квітка. Ага, оце давай в тебе оце буде листочок. А ти знаєш, що ти не малюй зараз серединку, Полінка. Давай ці. А пелюсточки намалюємо. Добре, давай не будемо поки серединку малювати. Добре. Давай подивимося на пелюсточки, помалюємо пелюсточки. А так у тебе дуже красиво на твій вік. Так, наступна в нас Ема і дівчинка, написано Боженка. Давайте Ема, а потім Боженка. Емочка. Ну що, як справи? Я вже все намалювала. Ух ти, нічого собі, давай ти нам покажеш. Так, ух Оце ти. червона нитка, а Тече, оце тече, мака. Ема, тече, тече. А ну давай поклади. Опа, плаче вона в тебе трошки, да? Давай, вона заплакала у нас на камеру червона рибка. Емочка, давай воно висохне, добре? Давай воно висохне, і ми трішечки попрацюємо над Добре, я деталями. поки що олівцем помалюю щось. Да, подумай. В тебе вже листочок заповнений, нехай воно підсохне, а потім покажеш мені ще, і ми зробимо відтінки. Добре? Так, тепер дівчинка Боженка, а потім Марта, будь ласка. Так, багато хтому треба і ці яких. Пелюсточки малюємо разом. Поліночка, дивися. Поліночка мене просила, да? Можеш серединку цю важку не малювати, давай пелюсточки полукруг, півколом малюємо. Пелюсточки ми малюємо півколом. Так, тепер наступна Боженка, дівчинка. Боженочка, вмикни собі, будь ласка, мікрофончика. Так, чуємо тебе. Я хотіла сказати, що моєї мами колись була рибка колись. Була Але вже рибка. Але вже нема, да? Ну ти не хвилюйся. Ти ж пам'ятаєш, яка вона була красива. А ти зможеш її по пам'яті намалювати? якщо чесно, це було трохи давно, і я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш. Навіть якого вона кольору не пам'ятаєш? Давай зі мною золоту і срібну намалюємо. Давай. Або вибери одненьку, золоту чи срібну, яка тобі більше подобається. Золоту. Давай золоту намалюємо. Отже, дітки, домальовуємо ескіз олівцем і ну малювати фарбами. Марта, будь ласка. Ой, а я нечайно підняла руку, я забула опустити.
Вибачте, Так, будь ласка. дітки, я трішки перемотаю, да? Ви побачили, зрозуміли, як малювати пелюсточки. Отже, ми взяли потім нашу форму квіточки і розділили її. Дивіться, будь ласка, так? Ми лілія водяна дуже красива. Погляньте, які в неї пелюсточки. Так, вона має форму кола такого. І пелюсточки у неї овальні. Давайте намалюємо, як вийде. Да? У кого вийде схоже на ромашечку, не страшно, маленьких. Да? У старших повинні вже трішки більше відчувати, да, об'єм. Маленькі дітки можуть малювати пелюсточки, як у ромашечки, малесенькі, 6 рочків, 7. А старші вже подивіться, будь ласка, що в нас одні пелюсточки так, значить, розташовані, інші похилі, так, як руки в мене. Ось так може бути пелюсточка повернута так, збоку. Зрозуміли, добре? Наступна дівчинка Машуня, будь ласка. Я вже все домалювала, що ще домалювати? Ти вже все домалювала. Ану, давай зараз гляну, Маша, бо я не бачу, якщо чесно, твого листочка. Машенька, в тебе екранчик, значить, розмитий, да? І я, дитинку, бачу, не бачу взагалі твого малюночка. Я не знаю, нам якось треба екранчик, щоб не був розмитий у дитинки, бо я, ну, на жаль, бачу Машу, але я не бачу її картину. Давайте якось ми. Налаштуємо краще. Добре, дітки. Так, дивимося. Якщо... Ні, поки що не вийшло, на жаль. Ну, добре, налаштуємося, добре. І поки що Якщо я не можу. виходить налаштувати розмитий фон, ви можете сфотографувати, прикріпити в чат. Дякую, пані Ірин. Значить, я показала, да? Дивіться, зверніть увагу. Так, дітки, зараз подивлюся. Поліночка, на що вийшла? Зверніть увагу на повітряну перспективу, одне тільки слово. На передньому плані, особливо для старших, лілії великі, на задньому маленькі. Добре? А Полінка, Я будь щось ласка. покажу. Да, Поліна в нас гарна художниця, молодець. Да, от бачиш, ти справилась, ти ж молодець. Які класні в тебе рибки. Зараз давай фарби готувати. Супер. Це Але я ще Машуня. лінію не домалювала. Да, красиво. Ти вже можеш малювати фарбами. І у Полінки дуже суперово вийшло. Які красиві в тебе вийшли. І лілії, і рибки, Полінка. Супер. Готуйся, буде малювати фарбами. Далі хто показує? Віка Досаєва, да? І Ліна Шеліган. Показуємо, Так, дітки. Машулі вже фон є, Так, пані так. Ліна. Машуль, можеш показувати? Тепер бачимо тебе. Показуй. Ось. Ой, красиво, справді, дуже гарно, молодчинка, готуй фарби, красиво розмістила, все дуже добре, молодчинка, дуже гарно на твій вік виходить, супер. Вікуся Досаєва, показуєш? Ліна Шеліган, дітки, давайте швиденько, бо я боюся, що ми фарбами не сильно встигнемо. Ой-ой-ой, яка краса у Вікусі виходить, супер. Вікуся, ти чуть твої рибочки, ні, не ти чуть, а ну давай подивимося. Вікуся, продовжуй, трошки більші будеш малювати, добре, да, Вікуся? Пару рибочок ще намалюєш більших? А, все, устала уже, да? Втомилася? Ну, добре, втомилася тоді все. Так, у мене ліс рук. Зараз Ліна Шеліган, будь ласка. Так, Ліна, супер. Ліна, а ти на задньому плані намалювала? На задньому плані намалювала? Да, менше в тебе трошки лілія є. Добре, молодчинка. Гарно. Так, Машенька. Так, тут у нас, значить, є. Оця картинка, дитинко, отут трошки з цього боку, бачиш, спереду, і як у мене, наче зліва, да? Ось тут пустий кутик. Давай в цьому пустому кутику намалюємо півколо листочка. Домовилися? Так, показуй. Так, а це гарно. Ой, які рибки з характером, да? Супер, молодець, Так, ось продовжуй. тут намалюю щось. Да. Там зрозуміла, Ліна, да? Там, де пусте у неї місце, от там треба листочок кинути, бо то композиційно негарно. Хто ще мені не показував? Валюша Федоніна. Дітки, готуємо фарби вже. Готуємо фарби. Валюша, покажеш мені? Кажеш, давай, показуй. Ой, Валюша вже фарбами робить. Супер, молодець. Продовжуй. Красиво, дитина, гарно. Так, Полінка показує, да? Полінка показує. Поліночка, давай, показуй.
хотіла сказати, а можна я рибку другого кольору намалюю? Звичайно, яку хочеш. Звичайно, яку хочеш, малюй. Так, Віка, наступна, будь ласка, Віка, дітки, і готуємо фарби, бо я боюся, що ми не встигнемо. Так, Вікуся ще по. Ой, Віка, супер. Супер, молодець, молодець, дуже класно, дуже Віка, супер, дуже красиво, дивіться, яка золота рибка, дуже мені теж подобається. Ну, це дитинка малого меншого віку, і дуже гарно в неї вийшло, молодчинка. Хай так уже залишає, подобається, подобається. Так, далі я дивлюся ескіз Чуйкова Саша. Саша молодець, мені подобається, дуже гарно, дивіться, які гарні усміхнені рибки плавають у нас, веселі, позитивні. Віка, будь ласка, ще одна дівчинка Віка є, да? Вікуся, будь ласка, давай ти показуй, і ми всім малюємо фарбами. Піднята ручка була, вона в наушниках, дівчинка. Так, от ти намалювала теж рибок. Молодець, давай зараз будемо фарбами малювати. Давай, да, готуй. Ти олівцями, фарбами будеш. Так, Даринка, далі наступна. Даринка, будь ласка. Дариночка, покажеш мені, так? Да? Поки що в мене так виходить. Так, нормально в тебе виходить, нормально, да, красиво. Будемо розмальовувати, буде в тебе гарна композиція вийшла, да? Молодець, молодець, продовжуй, продовжуй. І Володі теж гарно виходить, да, і Вове гарно виходить, да, дітки, все гарно, молодець. І Маша мені зараз показує, розташували всі гарно. Машенька, покажеш мені, так, і будемо вже буду вже далі показувати. Покажеш, Маше? Дівчинка, Маша ручку тримає, я тебе вивела на. Покажи, будь ласка. Ой, в нас трошки листочок, да? Ой, красива рибка. Ой, красива рибка, Машенька, да, вийшла з цим. Давай, давай візьмемо зараз і будемо вже розмальовувати фарбами. Добре, всі дітки молодці, дуже красиво зрозуміли, що таке ція. І гарно розташували листочок. А тепер нумо зміш. Стосується кольорів, дітки, значить, подивіться, у нас в цілому є дві гами, ну, ось так, їх більше, тепла та холодна, так? Я обрала теплу гаму кольорів. Що це значить? Що в мене у моїй картині гуашевій, так? Є більше теплих кольорів, ніж холодних. Значить, у мене, дивіться, немає синього взагалі кольору, так? Немає дуже холодних кольорів, так? У мене зелений, схожий трошки на коричневий. У мене дуже тепла рибка, золота і срібна, так? Це називається тепла гама, коли я не використовую дуже холодних кольорів. Це не значить, що це є правило, тепла чи холодна гама. В мистецтві є такий стиль, як фовізм, де навпаки художники беруть і стикають, значить, теплі і холодні кольори. Це те, що називається стиль. Та? От чим цінуються такі картинки? Вони цінуються не розповіддю, не ідеєю. Так, ні в якому разі. А вони цінуються красою, психологічним настроєм, який дарують картини людям. І я наголошую, що це дуже важливо, тому що ваша картинка висить у вас вдома, і вона постійно віддає вам певну енергію, і вона постійно налаштовує вас на якийсь лад. Одна справа, коли це музей, ми вийшли, ми побачили жахливі картини. Злякалися, пережили, щось зрозуміли для себе, пішли додому. А інша справа, коли це так звані приватні колекції, так? Тому що я працювала саме з приватними колекціонерами. Так от уявіть собі, вдома висить у людини картина, яка постійно жахає її, травмує її психіку, провокує
ви всплеск адреналіну. Чи буде така картина приємна приватному колекціонеру? Та ж ні. А вам? Ви повісите таку картину, коли ви будете їсти або спати? Ні, звичайно. Тож все-таки є така річ, як позитивізм. Якщо, особливо, коли ми говоримо про домашні приміщення, в яких ми мешкаємо, школи, дитсадки, звичайно, лікарні. Ось. Тому ми все-таки зараз дотримуємося такого позитивного, веселого, гарного настрою, щоб ваша картина випромінювала радість і спокій. Це саме головне. А колір ви можете вибрати холодну палітру, тоді вам або теплу палітру. Так? Якщо ви вибрали холодну палітру, то вам треба не використовувати оранжевий, наприклад, так? А використовувати, як от Ніна. У Ніни дуже гарна картинка в холодній гамі. Ніна використовує рожевий, малиновий, синій колір. І в неї це чудово виходить. В нас виходить картина дитяча в холодній гамі. У мене тепла гама. Виберіть, які вам сьогодні кольори подобаються, теплі чи холодні, і ними малюйте. Зрозуміли другу задачу, да? Добре, задача поставлена, малюємо. Тепер Саша Чуйкова, будь ласка. Саша, ти хотіла мені щось показати, Сашенька, так? Я хотіла запитати, а якого кольору серединка лілії? Серединка лілії жовтого, жовто-гарячого, так? Ріпістки жовтого кольору. А, у тебе жовта лілія, так? Жовта лілія. А, ну, взагалі, у жовтої лілії серединка жовта, якщо ти подивишся на її, на неї. Але якщо ти хочеш, Сашенька, можеш намалювати інший колір: білий, червоний, так? Який би ти хотіла намалювати, Саш? Давай пофантазуємо. Рожевим. О, супер, давай рожевий малюю. Да, гарна ідея, до речі, красиво буде. Так, наступна віка. Отже, зрозуміли другу задачу. Вибираємо гаму, теплу чи холодну, і малюємо красиво з душею. Вікуся, будь ласка. Я хотіла показати, що у мене вийшло. Ага, ой, Вікуся, гарно в тебе виходить. Дивіться, які красиві в тебе рибки, так, яскраві червоні квіточка. Давай, Вікуся, зараз квіточку промалюємо. Да? Виберемо, ти взяла жовту лілію, це супер, красиво, теплі кольори. А серединку давай ми поставимо червону. Хочеш червону серединку лілії поставити, а? Давай закінчимо лілію, квіточку. Ти молодчинка, в тебе сьогодні все гарно вдається. А тепер давай квіточку закінчимо. І прикрасимо її, значить, серединкою. Я думаю, що у твоєму, Вікуся, випадку, оскільки рибки у нас червоні, квіточка жовта, червона квітка буде, червона серединка буде виглядати просто суперово. Так, отже, взагалі в нас сьогодні художники чудово відчувають колір, я бачу, так, у нас діти справді те, що я бачу, є колорит теплий, є холодний, молодці. Так, Ніна, ти хотіла щось показати? В тебе гарно виходить. Я вже бачила твою картиночку. Да. Малюй, малюй, красиво, красиво. Да, Ніна, да, супер. Мені дуже-дуже подобається. Да. Так само, Ніночка, серединку закінчи. Не поспішай тільки, добре? Не поспішай. Так, з любов'ю. Візьми серединку якимось кольором, намалюй. Да? І буде дуже красива дитяча картинка, молодчинка. Так, далі Поліна у нас. Полінка, будь ласочка. Я хотіла Так. показати Бачиш, свою твоїми красками рибку. красивіше виходить. Зараз, дітки, не всі хором. Ой, яка красуня у Поліни. А, як мені подобається твоя рибка, яка вона класна. Молодець, да, дуже гарна дитинка. Продовжуй, продовжуй. Дуже гарно, дуже стильно. Це ж вигадала таку рибку жовту із цими червоними смужечками. Золота. Да, клас. Да, дуже гарно, молодець. Палінка художниця, і запам'ятала також. Вова, будь ласка, наступний Вова. Вов, показуй, що там вийшло. У меня точно как у вас. Да? Супер. Покажеш мені, Вов? У меня даже рыбки в таких же местах. Давай, давай подивимося, як в тебе виходить.
Так, Вова, значить, показує. Давай зараз я гляну, Вова, на твою картинку, подивимося, що виходить. Так, дуже позитивні рибки. Мені подобається настрій твоєї картини. Вова, давай з квіточками помалюю зараз. Да? Тут не поспішай, так, знаєш, зроб. Третю дорисую вот эту зелену штучку. Добре. Домалюй квіточки. Не поспішай тільки, Вова. Добре, ти зверни увагу, що я малюю ще тільки першу рибку. Да? Отже, не дуже спіши, домовилися. У рибки очі будуть чорненькі, Вова, да? Чорненькі. А очі, бачиш? По-другому. А, Вот ти там дивись. красный на головке ее. Да, Красный червоненькі, да. Червона голова в неї. І чорні. Это Да. темно-рыжий такой. Уже у меня такого нет. Нету такого, да? У тебе нема такого кольору. Ну, Вова, добре, як нема, то нема. Давай ми візьмемо чорненький глазик чорненький зробимо. Да? Поставимо чорне око твоїй рибці, бо вона трішечки треба акцент зробити. Але тільки, Вова, будь ласка, коли будеш малювати око, не лий багато водички. Добре, щоб рибка в нас не поплакала. Так, а тепер плавники. Ой, золотої рибки такі красиві плавники, діти. Я її недаремно вибрала. Ну, така красуня. Подивіться, яка вона суперова. Да? Зверніть увагу, як ми накладаємо мазочки. Да? Зверніть увагу, що пензлики в нас не дуже великі, що вони в нас скоріше маленького або середнього розміру. Так? Не обов'язково купувати дорогі. Звичайні. Пензлики, дитячі набори в канцтоварах достатньо. Але, звичайно, нам бажано, щоб пензлик був один маленький, один середній, один трошки більший, хоча б три. Так, ну що, як справи, Боженко? Розкажеш мені? Розкажеш? Давай включимо тобі звук, і ти скажеш, як в тебе справа, як ти малюєш рибочок. А, щось не ми не можемо. О! Зробити три рибки. Супер! Мені подобається твоє рішення. Ну що, підсохло, показати можеш, чи ще тектиме в тебе на відео? Буде текти. Буде текти. Ну, давай трішки підсохне. І коли вже не буде текти, ти мені обов'язково покажеш всі три рибки. Домовилися? Так? Я можу телефон. О, яка яскравість! Подивіться, яка яскравість кольору дитячої творчості. Ну що ж, в кольорах у тебе супер, кольори в тебе дуже гарно вийшли. Справді, подивіться, всі кольори дуже яскраві, дуже теплі. А тепер сонечко, нехай воно підсохне. Дивіться, які красиві кольори. Мені аж сподобалося, справді. Ти молодчинка, в тебе дуже гарні яскраві кольори. А тепер сонечко, воно підсохне, домовилися, і ми з тобою продовжимо. Добре? Зараз можеш трішки відпочити, почекати, поки в тебе воно висохне. Дитинка настільки експресивно, як імпресіоністка французька, взяла і намалювала нам такі яскраві кольори. Але вони в неї трошки мокрі, тож нам треба почекати 10 хвилиночок і в кінці поставити акценти, деталі. Буде дуже цікава дитяча картинка. Так, Віка, будь ласка. Я показаю, що у мене вже все. Все, да, якщо все, то це треба обов'язково подивитися. Віка показує нам свою картинку. Так, Вікуся, мені дуже подобається, які в тебе водорослі. Супер. Вікуся, а в тебе є чорний маркер? Маркер чорний є у тебе? А олівець чорненький є? Давай, я хотіла би тільки одне в тебе попросити, Вікуся, взяти тільки не кісточкою, а олівцем або маркером і намалювати чорні очі рибці. Можеш таке зробити? Навести. Тільки сонечко не цим, не гуаші, бо може по рибка плакати. Да? Може рибка плакати. Давай візьмемо маркери або олівець чорненький. І оце ти зробиш оці очки рибці, і все. І буде дуже гарна дитяча картинка.
Так, наступна у нас показує компанія Ліни. Будь ласка, дітки, показуємо ваш імпресіонізм. Ой, Ліна Ой. сьогодні намалювала щось цікаве, справді, да? Ти сьогодні малюєш олівцем, Ліна? Ти не хочеш Так, я вибрати покажу. світ кольору? Ні, не Ось. хочеш? О, які Все. кольори! Ось. Холодна гама кольорів Ось. вийшла суперово. Да, молодець, продовжуй. Так, а тут так, добре, молодчинка, добре. А тепер давай ми візьмемо оту, що зверху, трошки квіточку помалюємо, добре? Оту, що зверху. Ось тут Так, помалюю. наступна, Добре. зрозуміли, да? Наступна Марта, дівчинка у нас Марта. Давайте я трошки перемотаю, бо справді я захопилася. Тепер я малюю срібну рибку, да? Срібну рибку. Срібна рибка складається з відтінків сірого кольору. Да, золота трішки легше була. Ой, Марта, щось таке цікаве, що я знову виключу демонстрацію, подивлюся, які в нас сьогодні імпресіоністи, подивіться. Молодчинка, молодчинка, мені Але подобається. Давай. я не домалювала ще. А я зрозуміла, Марта, давай попрацюємо разом над срібною рибочкою. Да? От золота мені більше подобається, а срібна треба трішки знайти відтіночки світліші і темніші сірого, і в тебе буде дуже гарно. Зараз якраз хто малює срібну рибку, можете зараз зі мною помалювати. Дивіться, я зробила основу такого середнього сірого тону. Як намалювати срібло? Да? Срібло складається із мерехтіння темнішого і світлішого. Отже, можемо спочатку закладати основу такого середнього тону, а потім, значить, додавати туди вкраплення більш світлого. І це нам дасть ілюзію срібла. Да? Давайте разом попробуємо помалювати срібну рибку. Золота в нас уже готова. Зверніть увагу, дітки, а око, да? У рибки є чорненьке око. І от коли ви його закінчите, ваша рибка оживе. Око і навіть ротик можна малювати. Але, дітки, я дуже вас прошу, а не малюйте очі рибці великим пензликом, мокрим гуаші, бо він буде, ну, плакати. Це буде ефект, як у пані, знаєте, туш тече. Візьміть, будь ласка, можна взяти олівець або саме краще фломастером по сухому. У вас буде дуже класно очі вийдуть. Отже, малюємо разом срібну рибку. Тут ви бачите, як я на палітрі змішую кольори. Так? Срібна рибка – це відтінки сірого, чорний з білим. Тут ми можемо додавати чорний, додавати білий, додавати туди краплиночку навіть синіх відтіночків. Так? І в нас буде дуже гарно все виходити. Так, тепер дивіться, аж в кінці, бачите, прямо по сирому кладу мазками. Так, Марта, це якраз от зараз ми малюємо. По сирому навіть кладу мазки. Так, Марта, мені подобається твій малюнок, справді, чесно, подобається. Да? Якось він і мерехтиться. Треба трішки зі мною зараз попрацювати, намалюй трошки рибку, цю сіру. Да? Давай зараз замішаємо трошки світліші відтіночки і намалюємо луску. Дивись, як я зараз показую. Оце якраз зараз, дітки, подивіться, як рибці луску малювати можна. Да? Зрозуміла, Марта, коли ти це закінчиш, зробиш, то в тебе буде просто суперово. Дітки, якщо хтось сьогодні не встиг зробити малюнок, не хвилюйтеся. Да? Закінчите. Я вам показала, надихнула вас. Ви закінчите і завершите. Ніна дуже красива, Ніна художниця, імпресіоністка сьогодні, молодчинка, маленька дівчинка з молодшого шкільного віку. Намалювала дуже симпатично. Молодець, вітаю. Справді, я нічого не хочу правити. Справді, це дуже гарна дитяча картинка, дуже позитивна, дуже здорова, так, дуже така у такому холодному колориті, красива. Супер, молодець, спочивай, каже, вчителька хвалила. Вова, будь ласка, ти хотів мені показати, так?
Так, і Володі рибки у нас такі вийшли сьогодні. Володя, супер. Оце ти намалював їм очі, і ти бачиш, твої рибки ожили, правда? Да, мені подобається. І молодчинка, гарний теплий колорит теж вийшов. Да? Можливо, в тебе не дуже яскраві лілії, але це не важливо. В цілому в тебе вийшло дуже гарно. Молодчинка. Молодець, дуже гарно. Да, дуже гарна дитина. Так, отже. А ми потрошку рухаємося до завершення. Значить, я вам показала швиденько, як малювати рибок. Звичайно, я вже як доросла художниця, я знаходжу відтінки різні і навіть знаходжу жовті відтінки в сірій рибці. Да? Ось що вона в мене вийшла жива. А тепер, ну, малювати лілії, значить, і чорним трішки підкреслю. Взагалі, ми будемо з вами вчитися. Красиво підбирати кольори і передавати об'єми, так, на уроках живопису. А поступово, поки не дійдемо до портрету. Анжеліка, супер, який в тебе кит вийшов милий. Я взагалі під враженням. Зараз подивимося на роботу Анжеліки. А Анжеліка, молодець, молодець, Боже, яка краса! І кит усміхається. Підводні лілії ростуть. Боже, як красиво! Ти мене порадувала. Дуже гарна картинка. Маленькі рибки Да, пливуть. і манюні плавають. Молодець, як красиво. А це морський їжачок у тебе, да, такий колючий внизу? Чи це медуза? Да, оце. Ні, це риба в кулі. Дуже гарно, молодець. І красиві рибки, і красиві, А значить, у у тебе нас. крабік. Крабік, і крабіка я замітила. Клас. І композиція мене порадувала. Анжеліка, супер, молодець. Це сундук сокровищами у тебе. На сундук ми, звичайно, і ще поки що не розрізняємо, але мені подобається твоя ідея, молодець. Класно, дуже позитивна, гарна дитяча картинка. Да, ти молодчинка. Ліна Шелігану, команда Ліни показує свою красу. Так. Ну що ж, мені подобається твоя картинка в холодному колориті. Да? Ось. Молодчинка, молодчинка. Це для молодшого шкільного віку. Це гарна картинка. Да? Гарна картинка. І ця картинка мені подобається, які веселі кольори. І смайлики. Да? Наші лілі усміхаються людям, правда? Усміхнені лілі. Так. Така Нас все тут класна добре. ідея, дуже-дуже позитивно, супер. Молодці, дівчатка, усміхнені лілії, це взагалі, чесно, перший раз в житті бачу. Це, можна сказати, ти можеш запатентувати, це твій авторський винахід, супер, молодець. Так, далі у нас Віка показує. Віка, потім Катя Волоснова. А Віка показує, будь ласка, картиночку. Вікуся, покажеш, так? Що ти намалювала? Я знаю, що тебе гарно. Ти очки повинна була рибки чорні намалювати, так? Все дуже гарно виходило. Подивіться. Да, молодець. Дуже красивий теплий колорит. Молодчинка, так. Дуже гарні, веселі рибки вийшли. Я вже закончила, і я вже Да. відключаюсь. Відключайся, звичайно, ти вже закінчила. Так, далі показує Катя Волоснова. Катінька, показуй нам, будь ласка, що в тебе Ми з вийшло. вами на вулиці малювали. Так, о, краса, краса. Аж на два листочка вийшла композиція. Молодчинка, молодчинка. Симпатично. Ти сама відчуваєш, да, що вийшло дуже симпатично. Аж мене порадувало, що дитині не вистачило місця, да? І вона прям зробила таку видовжену композицію. Слухай, так красиво, що ти можеш, навіть коли матимеш бажання, зробити таку картину, да? Взяти листочок такий цільний і перемалювати. Це в тебе муза сьогодні була. Да. Композиція, тобто розташування кольору і форм у Каті вийшло дуже красиво. Супер, молодець. Далі Машуня, будь ласка, показує мені Маша. Ось мой рисунок. Показує дитинку. Ой, які веселі! Усміхнені. А які пишні лілії. Подивіться, діти, як красиво. Молодець, Маша. Дуже-дуже гарно, дуже класно. Молодчинка. Ти дуже гарно все в тебе вийшло. Можеш теж відпочивати. Так, Маша, будь ласка, показуй картиночку. Да, Машенька, я на тебе дивлюся. Показуй, як в тебе гарно вийшло. Так. Ой, класно, так, дуже гарно. Ти малювала акварельку, а це в тебе
теж, значить, цей сундук із зі скарбами, правда? Я правда тебе зрозуміла, так? Ні? А що це таке? Сумочка? Машенька, розкажеш мені? Мені цікаво. Не почула я тебе, Машунь. Не чути, не чути. Включи, будь ласка, От мікрофончик. мені дуже подобається картина, я просто хочу дізнатися, що то. Внизу то сумочка, Машенька? Це камушки. Камушки. Камінчики вийшли в тебе такі, так? Ну нічого, хай буде так, але в цілому мені дуже подобається твоя картина. І композиція дуже гарна, і яскравий колір. Коли ти сказала, що це камінчики, я вже зрозуміла. Добре, в тебе гарно вийшло, молодець, не хвилюйся. Я зрозуміла, що це камінчики. Так, отже, ми вже просто потрошечку даринках хотіла показати, так, да, Даша? Даша, показуєш? Давай, показуй. Ось така О, картина. клас! Подивіться, яке у нас сьогодні свято кольору. Молодець! Дуже гарна, яскрава кольорова гама. Дуже красиво, правильно розташоване по формату. Дуже радісно вийшло. Молодець, дитинко. Да, дуже позитивно і красиво теж вийшло в тебе. Так, на залі дуже талановиті діти в Україні, да, зібралися. Та, Сашенька, покажеш мені картиночку? Да? Покажеш? Показуй, будь ласка. О, а в нас червоні із жовтими рибки. Молодець, клас, клас. Дивіться, як гарно, так? Дуже гарно вийшло. Молодчинка, молодчинка. Краса, краса. Теж, да, справді, дивіться, як гарно діти надихнулися і зробили такі. Так, Боженька, покажеш нам, що в тебе вийшло, так? Так. Покажи. Ой, так, значить, це така. Ще одну квіточку домалювати. Ну, добре. В тебе дуже яскраві кольори вийшли сьогодні, так? Да? В тебе воно трішки мокреньке. Ти акварелькою малювала, скажеш мені? Акварель? Вашу. А, гуаш, так, да? Але дуже яскраво в тебе вийшло. Красиві дуже кольори. Дуже оригінально вийшло у дитинки, так? Да? Направда, нам не дуже. Значить, ти якщо дітки, ви можете, коли закінчите, сфотографувати, вислати. Добре, так? Да? Добре, давайте, значить, так, ладно, коли може захоче показати. Отже, дітки, я буквально 2 хвилиночки показую, як малювати квіти. Звичайно, ну, нас Амашенька підняла руку. Зараз подивіться, будь ласка, дітки, як я мазком ліплю квіти. Да? Я, значить, беру ось так і мазочками ліплю півкола квітів. Ну, це ті, хто ще не намалював, бо в нас вже багато хто намалював, то вже не перемальовуйте. Добре? Значить, так. Машенька, покажеш мені? Дуже гарно в тебе вийшло, да, дуже гарно, дівчинка Боженька, дуже гарно вийшло, да, дуже гарно, молодець. Яскраві, радісні фарби, дуже такий імпресіоністка у нас вона. Маша, ти мені хотіла показати Маша і Поліна, да? Маша і Поліна, дітки. Ні, дітки поки що не показують. Маша і Полінка підняли ручку. Полінка, ти покажеш мені картинку свою? Да, давайте, Поліна, ще подивлюся у Поліни картинку. А, так, дивлюся Поліну. Поліночка показує. Я там ще фоні дорисувала, ну. Так, дуже гарно, молодець, так. Полінка теж дуже гарно малює. Поліночка, фон можеш не малювати. Отак можеш, оце трошечки домалювала, і так можеш закінчувати. Домовилися, так? Я хочу ще позирки намалювати. Пузирьки можна, так. Да. А от весь листочок, чуєш мене, Поліночка, весь листочок не замальовуй, бо може, так, да, весь листочок не треба. Отак ти трошечки хвильки помалювала і чуть-чуть пузирів оцих бульбашок, і в тебе буде гарно, не треба весь фон малювати. Наступний Вовка. Вовка клас, Вовка золоті рибки, супер, супер. Дуже позитивно. Дітки, я так позитиву вашого набралося. Сижу така розслаблена, весела. Молодці, молодці. Машенька, показую, я якраз на тебе дивлюся. Да, всі молодці, дуже весело намалювали гарно. Машенька, покажеш, що в тебе вийшло?
Я вже намалювала. Можна відключатися? Звичайно, тітки, так. І ми вже потрошку закінчимо наше заняття. Всі ви сьогодні були дуже великі молодці. Я вам, значить, як змогла, показала. Звичайно, можливо, я не все встигла, що хотіла, да? Ось як моделювати фарби, форми, але розумію, що вже у нас час прощатися, тому що у нас скоро буде наступний урок. Ось так, що я сподіваюся, всім вам сподобалося. Мені дуже сьогодні сподобалося з вами малювати. Я набралася такого гарного літнього позитивного настрою, що мені вистачить на цілі вихідні. Молодці! Всім дуже вдячна. Пані Отже, на Аліна, вам сьогодні теж все безмежно відпускаю. дякуємо. Вже бачу, діти відправляють сердечка. Дехто ще працює і творить, он Полінка домальовує, Соломійка домальовує. Обов'язково надсилайте в коментарях, тому що ми всією командою з захопленням переглядаємо ваші шедеври. Ну що ж, мої любі, через 3 хвилинки чекаю вас на нове заняття. Пані Аліна, безмежно дякуємо. Всім гарного дня, гарного настрою. Так, Поліночка, кажи швиденько, бо ми не встигаємо. Книжка Я покажу попалася. ще, те, що в мене пішло. Бульбашки. Да, супер, супер, Поліна. Да, супер. З бульбашками взагалі фантастично. Молодець. Отак можеш лишати. Дуже красиво. Добре? Не перемальовую. Так залишай. Так гарненько. Да. Молодець. Ну все, дітки, прощаємося. Кажемо один одному до наступних зустрічей. Бувайте. Пока.